Упродовж першого півріччя цього року на Рівненщині суттєво зменшилася кількість пограбувань, розбійних нападів, зґвалтувань та квартирних крадіжок. Натомість зросла кількість випадків нанесення тяжких тілесних ушкоджень, в тому числі і з летальними наслідками. Побільшало і навмисних вбивств. З початку року їх скоєно вже 13. Як свідчить практика, чимало таких справ залишаються нерозкритими. За минулі роки у нас не розкрито 52 навмисних вбивства. Минулому році тільки було розкрите одне вбивство минулих років. Повідомив прокурор області і про те, що триває розслідування незаконного привласнення санаторію «Корець» у селі Гвіздів. Фігурантами справи є керівники району та службові особи самого закладу. Тим часом прокуратура робить кроки для повернення і цього, і інших санаторіїв зі схожою долею. Справа розслідується, управління внутрішніх справ розслідується. Крім цього, прокуратурою заявлений позов про повернення цього санаторію «Корець» назад. У нас так само є ситуація по санаторію «Берізка», теж деякі діятелі прихватили. Служби безпеки порушена кримінальна справа за цим фактом, і нами готується позов по повернення «Берізки» дитячого санаторію назад. Ще одна кримінальна справа, яку порушила прокуратура, стосується смерті трьох людей у селі Рудня Радивилівського району. Власник місцевого магазину попросив їх почистити бочку, де колись зберігалася олія. У ній чоловіки задихнулися випарами. Ми порушили кримінальну справу, тому що не можна так використовувати працю людей. Заключи договір. Візьми якісь захисні засоби людині для обличчя і іншого цей. Ну ж будь же ж людиною, заключи договір, дай людям достойну плату, щоб вони тобі почистили, а не за бутилку пива. Загалом прокурор області назвав жителів Рівненщини найбільш законослухняними в Україні. Свої слова він підтвердив статистикою. На 10 тисяч жителів краю припадає 33 злочини. У той час загальнодержавний показник перевищує півсотні. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».